Ганс, колишній підприємець, розповідає, взяв до рук зброю в 2016 році. Вишкіл отримував у військових, які тримали позиції в Донецькому аеропорті. Вони були теж в 40-й бригаді. Вони мені дали позивний, цей Ганс, за мої убеждення, за мій націоналізм. Ну, ми знали, що буде ця війна. Ми готувалися до цього, пройшли багато полігонів, дві світлодарки. Повномасштабну війну чоловік застав на Херсонщині, яку згодом йому ж і довелось звільняти з-під російської окупації. Воював у складі 59-ї мотопіхотної бригади. Пізніше доєднався до 57-ї. Туди ж прийшов його син. Розповідає про один із найважчих боїв. Клінились ми в танковий бой. По планшету не дійшли 10 км. Розсосались по посадці. Проти нас була... Ну, це було херсонське наступлення. Перед нами було... Это самое. Ихняя десантура, короче, никакие не чмобики, как говорят. Ложились, нас крыли градами. Трое суток мы там продержались, закопались. Потом подошли основные войска, нас эвакуировали, бо мы были сильно потрепанные, бо ни воды, ну, все, что піхотинці здобувають, все в бою. Згадує, часто доводилось проводити розвідку боєм. Самолет нас крил, ну, раза 24. Хлопці молоді вже кидали все, рюкзаки і автомати. Прийшлося їх підтримувати, ну і словом, і ділом. Я коли в бой захожу, я завжди говорю, хлопці, валькірія за нами прийде. Коли виходимо з бою, говорю, хлопці, валькірія за нами не прийшла. Хоча багато хлопців і 300-х. Згадує чоловік і оборону Миколаєва. Каже, завдяки тому, що разом і організовано спрацювали не лише військові, а й цивільні, вдалося вистояти. Я говорю, хлопці, не переживайте. Це моє місце, це місце козаків-героїв. Ми їх запустимо, навіть якщо в місто, ми їм устроїмо грозний. У нас багато героїв, о яких просто Україна навіть не знає. От у мене племянник, він на мотоциклі проривався в сторону Херсона, їздив, косив під спонтом, він нічого, ну, дитина катається. Читав їхню техніку. Говорить, найщасливіші моменти – можливість зателефонувати рідним після бою. Каже, відволіктись від думок про війну не вдавалось через постійні російські обстріли. Бували навіть такі випадки, ну вже привичка, вже, вроді би рядом прильот, ну, виход вроді би рядом, і ти вже знаєш, що це не в нас. Ну, где-то вдалекі ти слышиш, виход, і ти знаєш, що це летить іменно в нас. Воєнники, у мене не записано, що я пулеметчик, і там не записано там то, я то. Там, ну, ти вже починаєш вчитися, ти воїн, ти починаєш вчитися з будь-якого виду оружия стріляти. Були такі випадки, включаю TikTok, в Лисичанську з підвалу виходить мужчина і кричить, русские пришли, братушки мои, туда-сюда, мы вас ждали. И мелом он на ворот, на этих дверях железных рисовал каждый день. А хлопец сидит возле меня рядом и говорит, братан, а це мій батько. Розповідає, не розуміє тих, хто боїться повісток. Я понимаю, що там, може, командири какие-то там не такі, туда-сюда, мать. Ну так приходите і справляйте это. Исправляйте ситуацию. Мы же украинцы, мы нация. Это наша земля, земля наших предков. И мы ее оркам не должны отдать. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв.